Одеса, яка першою була удостоєна почесного звання міста-героя, відзначає День Великої Перемоги. У четвер на площі 10 квітня при величезному скупченні народу стояла особлива урочиста атмосфера. З нагоди 74-ї річниці біля стели Крила Перемоги керівництво міста, народні депутати, депутати міської та обласної рад, духовництво та небайдужі одесити поклали квіти до пам'ятного монументу. Зі святом 9 травня привітав героїв-визволителів народний депутат України Сергій Ківалов. Соціальний захист ветеранів завжди у зоні особливої уваги парламентаря. День слави, день мужества, день, когда мы вспоминаем наших героев, которые не вернулись с войны. Мы вспоминаем наших героев, которые защищали Одессу. Вспоминаем наших героев, которые прошли от Одессы до Берлина. И сегодня, слава Богу, десятки еще живы. Их с каждым годом все меньше и меньше, но они есть. Вот смотрите, у меня слева, справа, за спиной находятся ветераны. Они являются носителями истории нашей, истории Великой Победы. И пока они живы, они, ну, наверное, вряд ли кто-то еще раз попытается переписать историю. Під час війни близько 2,5 мільйонів воїнів-українців були нагороджені орденами і медалями. Більше 2 тисячам воїнів присвоєне звання Героя Радянського Союзу, з них 36 одеситів. Дійшов до 84-го дому по Новосельській. Там для мене бой закінчився за Одесу. А потім почалось розмінірування оперного театру. От мене туди і бросили, от я там і був. Не треба цю історію іскажати. Понимаете, искажать ее не надо, потому что она страшная, но правдивая. Я в 15 лет ушла на фронт, в предовых условиях закончила курсы радистов и дальше служила. Мы продвигались, мы все время продвигались вперед. Румыния, Болгария, Венгрия, Югославия, Австрия, Германия. А победу наше подразделение переслали в Венгрию. И мы уже в Венгрии застали победу. Вот. Это святая победа. Помню от первого до последнего дня начала войны. Это было неописуемо печально и страшно. Я пришел домой, родители начали собираться быстро. А вокруг, это было под Николаевом, вокруг были авіаційні нальоти. Яків Савченко визволяв рідне місто, пройшов усю війну до Берліна. 2 травня, встановлюючи прапор перемоги над рейхсканцелярією, з бойовими товаришами потрапив у засідку та зазнав тяжкої травми. Дорогі ветерани, я дожив до сьогоднішнього дня. Поздравляю вас з Днем Победы! Яків Андрійович боровся за те, щоб був мир на землі. І хай буде мир і глибока пошана всім ветеранам, які дожили до сьогоднішнього дня. І честь, і пам'ять їм. І тих, кого немає серед нас, тому що Яків Андрійович і поминає, і дуже згадує Амура Івановича, всіх бойових побратимів. При юридичній академії, Національний університет юридичної академії, Яків Андрійович іще очолює ветеранський актив. Ветеран він є головою ветеранів там. І, безумовно, був нещодавно у Сергія Васильовича Ківалова. Дуже теплий прийом. Завдяки активній позиції народного депутата були проведені масштабні акції «Ми захистимо ваше свято», яке підтримали ветеранські та молодіжні організації міста. В результаті 9 травня вдалося відстояти на державному рівні. Я думаю, праздновать 8 или 9 надо спросить ветеранов, которые воевали, кровь проливали. А те, которые сейчас задают вопросы, они не знают о победе ничего, они не жили в то время. А переписать историю
обманывать людей, это плохое дело. Поэтому хочу поздравить всех ветеранов Великой Отечественной войны, всех тех, которые дожили до Великой Победы. 74-я годовщина победы над фашистской чумой. Это радость, это пасхальная радость.